Три бої за два місяці. Ось тут, у клубі боксу «Нокау», з 9 години ранку тренується наш боксер-професіонал Дмитро Березній. Останні три місяці Дмитра тренує Василь Альохін. У Дмитрія дуже великий потенціал, з ним легко працювати, так як у нього хороша фізична форма, дуже хороша. Мені тільки залишається налагодити тактико-технічну, як говориться, тактику і техніку, тобто усовершенствувати. Он полностью все выполняет, все мои требования, все мои задумки. То есть с ним очень хорошо работать. Дмитро вже освоївся у світі професіонального боксу. У польському місті Катовіце наш боксер у вазі до 69 кілограмів провів три бої і усіх здобув перемоги. Три бої провів. Как бы соперники были среднего класса, все три поединка я выиграл. Первый поединок по очкам, второй, третий нокаутом. Ну, в принципе, ну, да, бокс другой, бокс профессиональный, он более жесткий. Не сумнівався у перемогах Дмитра, говорить його тренер. Я сразу йому сказав, що він перший бой буде виграти ввиду явного. То есть все, ну, все подтвердилось. Первый бой он выиграл, 4 нокдауна нанес, ну хоть по очкам, но 4 нокдауна было. Второй и третий бой техническим нокаутом. То есть они туда ехали, а я сказал, что он в первом раунде выиграет. Ну, то есть я вижу потенциал. Да, я сказал, до уровня чемпиона Европы он дойдет очень быстро. У поединках на польском ринге не залишався без поддержки друзей, рассказывает спортсмен. Первый соперник поляк. А остальные два были словаки. Ну, в принципе, да, как бы публика на их стороне, но я на это не обращаю внимания. У меня есть, мы когда ехали, я три раза ездил на поединки, со мной ездили ребята, поддержка, друзья, товарищи. Зараз наш боксер готовится до своего четвертого поединку. 1 жовтня у Катовіце кропивничанин боксуватиме з поляком. Зараз готуюсь з Альохіним Василем Юрійовичем. Ну, в принципі, как бы он меня подводит к боям. Все устраивает, все отлично. Как бы есть прогрессы. Думаю, в этом духе будем продолжать. Мета Дмитра Березнія – поборотися за титул чемпіона світу. Є бажання бешене, але є і труднощі, от навіть в тренувальному режимі. Ми тренуємося, коли дозволяє час, тому що мимо тренувок робота, 2-3 роботи, і постійно вибираєш якесь час, час-півтора. Ми зв'язуємося з Васей і приходимо в зал, тренуємося. То ж саме у нього робота, у мене робота. Бы семью надо кормить в первую очередь, а, но все равно как бы цели поставлены перед собой, и мы будем их достигать. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, новини спорту.